Четвер, 9 година, час новин АТР, 16 листопада, 1358 день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. В окупованому Криму обстріляли будинок кримсько-татарського активіста Джафера Аметова. Це сталося вночі у селі Курське Білогірського району. Про це заявив голова ЦВК Курултаю Заїр Смидля. Зараз на місці події працюють правоохоронці. Скорее всего, охотничьего ружья, картечью обстреляли дом и стоящий во дворе автомобиль. А у Агашкур никто не пострадал, но имущество нанесен вред. Но я так думаю, что это акция устрашения. Справа українського патріота в Криму. Сьогодні підконтрольний Кремлю суд вчергове спробує розглянути справу Володимира Балуха. З останнього засідання підсудного повезли до лікарні. Йому стало зле прямо в залі суду. Кримський фермер з села Серебрянка Володимир Балух у 2014 році на даху свого будинку вивісив український стяг, а згодом встановив ще й табличку з написом «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Саме через його таку відкриту проукраїнську позицію ФСБ розпочала полювання на нього. У грудні минулого року в будинку Балуха провели обшук. Окупанти тоді заявили, що знайшли начебто 90 патронів і кілька тротилових шашок. Цьогоріч суд Криму ув'язнив Балуха на 3 роки і 7 місяців у колонії загального режиму. Однак пізніше справу українського патріота відправили на повторний розгляд. В Олега Сєнцова у російській колонії почалися проблеми з серцем. Про це повідомив адвокат українського політв'язня Дмитро Дінзе. За його інформацією, у Сєнцова через постійний холод у камері спочатку загострився ревматизм, а тепер прихопило і серце. Українського режисера у Росії за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі засудили до 20 років колонії суворого режиму. Минулого місяця Олега Сєнцова етапували аж за полярне коло у тюрму на Ямалі. І там на 2 тижні запроторили до штрафного ізолятору. В Олега почалися проблеми із серцем. Лікар попросив його дитячі картки. Я думаю, що найближчим часом ми ці картки знайдемо, надішлемо до колонії і Олегу призначать лікування. Україна не піде на шантаж бойовиків щодо обміну полоненими. Про це заявила член тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. За її словами, бойовики ОРДЛО і надалі намагаються включити у список на обмін кілька десятків осіб, які не мають жодного відношення до подій на Донбасі. Натомість скоїли тяжкі злочини проти України. Зокрема, у списку терористів є прізвища тих, кого підозрюють у вбивстві Героїв Небесної Сотні. Україна не може пристати на такі умови. В результаті процес обміну полоненими заблокований вже більше року. Безрезультатно напередодні завершився і черговий раунд переговорів контактної групи у Мінську. Директора одеського табору «Вікторія», де у вересні в пожежі згорили 3 дітей, звільнили з-під варти. За Петроса Саркісяна внесли заставу – 128 тисяч гривень. Батьки загиблих та потерпілих внаслідок пожежі дітей обурилися такому рішенню. Прокуратура Одещини збирається оскаржити вихід Саркісяна із СІЗО. Є незаконно. Тому що не може суд при продовженні терміну змінювати умови запобіжного заходу. Тому ми абсолютно впевнені, що апеляційна інстанція вказане рішення скасує. Це можливий незаконний тиск на свідків, на потерпілих, на підозрюваних, на інших сторін процесу. Також це можливість зникнення від органів слідства та суду. Ми категорично з цим не погоджуємося і вважаємо, що ця людина, враховуючи ризики і інкриміновані дії йому, вона має перебувати під вартою без будь-якої альтернативи залогу. В ніч проти 16 вересня у дитячому таборі «Вікторія» в Одесі згоріла 2-поверхова дерев'яна будівля. Там відпочивали учасники танцювального ансамблю «Адель». Внаслідок пожежі загинули 3 дівчат-школярок. Директорові табору Петросу Саркісяну закидають порушення правил пожежної безпеки, що й призвело до трагедії. У Харкові сьогодні проведуть 3-й слідчий експеримент у справі резонансної ДТП, яка забрала 6 життів. У ньому візьме участь лише один з учасників аварії – водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов. Він, як і інша учасниця ДТП, кермувальниця «Лексуса» Олена Зайцева, перебуває наразі у СІЗО. І сьогодні адвокат Геннадія Дронова оскаржуватиме його арешт. Він не згодний з тим, що його клієнта тримають під вартою.
18 жовтня у Харкові «Лексус» не розминувся на перехресті з «Фольксвагеном» і вилетів на тротуар, де збив 11 людей. Шестеро з них загинули. Крим внесли у законопроект щодо реінтеграції Донбасу. Зазначили в документі і дату початку окупації півострову – 20 лютого 2014 року. Це зробив Комітет Верховної Ради з нацбезпеки, який напередодні розглядав цей законопроект. Також тепер в тексті документу немає навіть згадки про Мінські угоди чи якоїсь норми, яка б посилалася на них. Водночас представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін радить дочекатися остаточного тексту законопроекту, аби проаналізувати його. Ми будемо уважно моніторити цю пропозицію, бо дуже небезпечно, коли такі речі з'являються з голосу, як то кажуть, бо часто, на жаль, під дуже патріотичними державницькими гаслами є спроби притягти в законодавство всілякі негаразди, на кшталт, наприклад, організації торгівлі з окупованою територією. На жаль, цей процес на сьогодні занадто політизований. Ми маємо сотні поправок, ми бачимо, що цей проект так і не дійшов на завтра на сесійну залу, тому ми чекаємо на його фінальну версію. Комітет з нацбезпеки ще має дійти згоди у питанні, хто і як має звільнити окуповані території. І лише після цього передасть законопроект на розгляд парламенту. Прогнозують, що станеться це вже в грудні. Повінь у передмісті Афін забрала щонайменше 14 життів. Двох людей змило в море, кілька зникли безвісти, 13 травмовані. Сіга-сіга! Сіга-сіга! Біте меса са дедра! Велика вода перетворила дороги на червоні потоки бруду та сміття. Вони зносили десятки автівок у великі купи на узбіччях. Сотні будинків затопило, відрізок швидкісної магістралі перекрили, не працювали школи. Причина повені – потужний нічний шторм. Грецький прем'єр Алексіс Ципарс висловив співчуття родинам загиблих і постраждалим. Сильні зливи лютують у Греції вже понад тиждень. Унікальний спорткар для Папи Римського. Італійська компанія Lamborghini подарувала понтифіку єдиний у світі спортивний автомобіль спеціальної комплектації. Папа Римський Франциск розписався маркером на капоті авто. Вже згодом подарунок виставлять на аукціоні Sotheby's. Вилучені кошти понтифік відправить на благодійність. Подібна модель Lamborghini коштує мінімум 200 тисяч євро. Сто років боротьби. З такою назвою у Києві відкрилась виставка, яка присвячена революції 1917-1921 років. Експозиція розповідає про діячів революційного руху. На стендах – портрети керівників УНР, директорії, гетьманату, політичних та громадських діячів. Опубліковані документи тих часів. Детальніше в сюжеті. Павло Скоропадський, Євген Петрушевич, Симон Петлюра – одне з тих, хто створював українську державу. На виставці поряд 10 провідників революційного руху. Експозиція з 20 банерів показує перебіг української революції від визрівання політичної еліти до готовності захищати незалежність і зброю в руках. Ця революція стала початком створення першої в 20 столітті форми української держави. Державні органи, власна академія наук, власна академія мистецтв. Відбувається боротьба за державність. По суті, ми руйнуємо тезу про те, що Україна виникла в 91-му році. Відновлення незалежності України – це є результат тих подій, які відбувалися впродовж усього 20-го століття, боротьби української нації, яка включає в себе всі народи, які проживають на території України, за державну незалежність і свободу. Виставка відтворює жертовність українців у боротьбі за свою свободу. Серед них і кримськотатарські політичні діячі, голова Кримської народної республіки Номан Челебіджіхан та міністр закордонних справ Джафір Сідамєт.
Номан Челебіджіхан сприяв переходу від якихось національно-культурних вимог до вже політичних вимог. І я переконаний, що це, власне, одна з цих фігур національної історії кримських татар, яка повинна вшановуватися на найвищому рівні і повинна надихати сьогоднішніх кримських татар в той час, коли вони знову зіткнулися з великими проблемами і російською окупацією. В інсталяції задіяні матеріали з архівів, музеїв і маловідомі фотокартки з приватних колекцій. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Ецматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Ефір на АТР продовжить програма «Сабазі» Єлизаветою Цареградською. Будьте з нами!